Ну что, пришли? По полоночку. Тут баня на дровах, прямо под мостом, біля вулиці Андрія Ковальова. І можна ефективно заземлятися прямо в річці по кагамлицькому пісочку ставати. Отак, бачите, я зайшов в воду. Відчуття класні. Баня тепла. Отака крига тут вже скрисає. Але доволі таки міцна, до речі. Можливо, навіть і мене витримало б. Перевіряти не будемо. І окунання. Дуже добре. Добре, бо короткочасне. І виходимо на зустріч к сонцю.